Свята тривають і подаруночки надходять, все надходять. Цього разу від Юлії Семчич. Це донька мого товариша з села Нижній Березів. Це на Прикарпатті, на Івано-Франківщині. І я її бачив останній раз, коли вона ще була дівчинкою, років 10, мабуть. Але це вже було 15-20 років тому, я вже й не пам'ятаю коли. Але ось подивіться, вона, виявляється, займається чаями і має свою авторську мануфактуру трав'яного чаю. Зіліті називається. І ось для того, щоб я познайомився і показав вам, вона надіслала ось такий дегустаційний набір з 14 пакетиками чаю. Її батько вишивальник, він дуже гарно вишиває, Микола. Мені подзвонив і каже, подивися, чим займається моя донька. Вона вирощує вдома, там, всяке зілля у себе в дворі, в Карпатах, в Прикарпатті. І я буду оце все поступово куштувати. Ми чаї любимо. Дуже дякую. Презентаційний набір супроводжується картою смаків. 14 різних смаків. Дуже оригінально видано. Тобто дівчина, ну, вона творча, вона дуже гарно вишиває, Юля, так як її батько. Я обов'язково покуштую всі ці смаки і оберу свій улюблений. Щось мене обов'язково і мою родину спокусить. Дякую. З Новим роком, з Різдвом. Будьте здорові.